Для підпечар день 13 травня 2010 року війде в історію. Саме тепер у цей день урочисто освячено новий храм Вознесіння Христового. І зрозуміло ж, назва храму повністю відповідає і свято Вознесіння Господнього, яке святкується християнами. Чин освячення здійснили владики Володимир Війтишин та Микола Сімкайло за співучастю священників. Відправлена перша божественна літургія у новому храмі. До речі, на відкриття храму жителі підпечар, саме греко-католицька громада, чекала вже досить давно. І ось бажаний день прийшов. Радо вітаємо вас і запрошуємо переступити поріг нашої святині, щоб ви посвятили престол і занесли молитву до вселаскавого Творця Бога нашого, за нашу українську греко-католицьку церкву, за рідний край, за український народ наш, утвердження і розквіт батьківщини України. Прийміть, Владико, хрест, ключі від нашого храму, і хай вселаскавий Господь за вашими молитвами усіх нас прийме і покріплена наша молитва буде. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую за привітання. І, направду, сьогодні ювелирне храмове свято. Сьогодні також є велика подія посвячення нового престолу у храмі, де зможемо вже у тій величній частині у самому храмі відправляти святі богослужіння. Мені завжди є приємно і радо приїжджати в Підпечари. Підпечар я знаю ще із своєї молодості. Сюди, в Підпечари, я ще приїжджав юнаком на богослуження. Сюди, в Підпечари, приїжджав і священником за часів підпілля. І сьогодні, з ласки Божої, я можу до вас приїжджати, уділяти вам усім архієрейське благословення. Я хочу всім вам подякувати, мешканцям цього прекрасного села Підпечар, за вашу велику віру, за вашу людяність, за ваш патріотизм. Нехай Бог благословить вас, ваші родини і ваші сім'ї. І нехай Господь благословить нашу неньку Україну. Слава Ісусу Христу! Тяжко співаємо тобі, радість, що нам можемо все спасти, нашу душу спасти світ. У
Будучи дарованим милосердя, дороголенькими власки Бога, на лице дай, що дай, що рішили, покажи жалкості у твій побої, та не нарадися, хоч у плем'я твої зробити телесні карті стратегії. Господи, присиню руку твою, святою сені твоєї, і скрити наш навтяжну по твою, що ми не вхожу стали при страшним престолом, привикли до безправних серцедіяння, бо твоя сила на віки вічні. Амінь.
Миколая, зайдемо у святилище на освячення жертовника Святого Христа. Thank you.
освячення, у другій посудині було чисте літургійне вино, а в третій посудині була чиста пахуча вода з олійками. І так тричі при молитвах архієреї з священнослужителями омивали святий престіл його митця. Бо після святий престіл освячується святим миром. Святе миро освячується один раз в році у церкві патріархом церкви. Це відбувається у Великий четвер, час страшного тижня Великого посту. Також це є те миро, яким при хрещенні ми миропомазуємо новоохрещених людей, уділюючи другу тайну миропомазання. І так, як на ту дитя, яке охрещується, помазується миром, щоб такі Божі дари, Божі ласки сходили на ту дитя, на ту людину, щоб вона була розумною, сильною, здоровою, так само ці ласки сходять на цей престіл Господній, щоб на цьому престолі, якому будуть відправлятися святі літургії за вас, всемилостивий Господь виступовував, благословляв, допомагав, оздоровляв і благословив усіх нас. Після того, як престіл буде помазаний святим миром, він буде вбраний у три обруси. Що такого великого і що потрібно нам пам'ятати, що по сьогоднішній день збереглася традиція святої церкви. На престолах встановляються мощі святих мучеників. Це є на пам'ять того, що перші християни в своїй літургії відправляли на могилах своїх мучеників. Там вони збиралися, відправляли пісні, молилися, а також відправлялися до літургії, там причащалися. Бо після отих місцях будувалися храми. І так, на прикладі того, як візьмемо найбільші храми світу, це є базиліка апостола Петра чи базиліка апостола Павла, які є в Римі. Вони збудовані на тому місці, де і спочивають мощі цих святих апостолів. Коли стало християн дуже багато, і всі християни хотіли, щоб цей Божий дім був разом з ними, і вони будували по своїх місцях, де проживають церкви, храми Божі, тоді давалися, розділювалися мощі святих мучеників і заносилися до святого храму. І так на Свячому престолі освяченому будуть поставлені мощі святого мученика в святому антимінці, на якому будуть відправлятися святі богослужіння. Благословенний Бог нас завжди повсяк нас і на віки вікні. Будьмо уважні. Алілуя.
Нині був цей час і на віки віжені.
поїздити, що просвічує святше кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя, кожна виходячи в ньому, побачили світло недоступної твоєї слави. Заповідей твоїх.
Thank you.
час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані великим страсом, думали, що духа бачать. Та він сказав їм: «Чого стривожились, чого сумніви вистають у серцях ваших? Гляньте на мої руки, на мої ноги, та це ж я! Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю!» Сказавши це, він показав їм руки й ноги, а як вони з радощів і щемлення неймовіри і дивувались, він сказав їм: «Чи немає такого, чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв її перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я був ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у словах». Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб його ім'я повідомилось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зійшлю те, що мій Отець обіцяв. Ви ж позостанеться в місті, поки не одягнетесь силою з висоти». Тоді вивів до Бетанії, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став розноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Аж ось посяяний блиском слави
зачав підноситися угору. Всі учні, задивлені в Христа Господа, підносили свої очі все вище і вище, дивилися у ясну далеці. В цю мить надійшла хмаринка і закрила Христа Господа, Спасителя нашого. Отже, дорогі в Христі, вознесіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа вчить кожну людину і нас, що існують два світи. Цей світ видимий, матеріальний, і другий світ невидимий, духовний, об'явлений Богом людині. Потойбічний світ є духовний і реальний. Він вищий до нашого духа. Ми живемо вірою і віримо у вознесіння нашого Господа Ісуса Христа у світ невидимий, у світ духів. Всемогутній Бог, що все сотворив і всім управляє, найбільша дійсність залишається невидимим, невловимим для наших смислів. Його можемо вловити тільки вірою. Правдою є те, що кожна людина у своїй власній дорозі життя може та навіть зустрічає Бога, Христа Господа в своєму житті ще тут на землі. Одних супроводжує Ісус, як супроводжував своїх учнів в дорозі до Емаусу. Інших зустрічає на роздоріжжях їхнього життя, проникаючи їм світлом своєї присутності, як це вчинив апостолові Павлові у дорозі з Єрусалиму до Дамаску. Ще до інших Ісус приходить у виді Богого, ворого, ув'язненого, а передусім Він бажає всім об'явити себе і дати пізнати себе у святих тайнах, а зокрема у Пресвятій тайні Святої Євхаристії. Отже, Христос Бог є присутнім посеред нас. Він живе між нами і в нас. Його можна пізнати, душевно відчути і побачити. Нам тільки потрібно сильної віри, яку мали апостоли, перші християни. Така віра – це той невгасимий вогонь, з якого родиться динамічна творча сила. Такої віри Ісус домагається від нас, коли говорить: «Блаженні, щасливі ті, що не бачили, а повірили», підкреслюючи, хто увірує, той спасеться. Тож віруймо, надіймося і любім нашого Господа над усе у світі. Земне життя – це час спроби і змагань. Будьмо добрими, справедливими, щоб здобути нашу правдиву вічну і небесну спадщину святе небо. Ісус – наша остаточна мета життя. Про неї завжди пам'ятаємо і думаємо. Задля неї зносимо спекоту дня і холод ночі. Борімося з пристрастями, дияволом і лукавим світом. А напевно так, як Христос, здобудемо вознесіння Господнє. Це є приготувальне місце для нас у небі. А життя Ісуса Христа є відкупленням людства для неба і прикладом життєвої дороги до Царства Небесного. Іду приготувати місце для вас. Це слова нашого Спасителя Господа Ісуса Христа у Святій Євангелії, записані апостолом. Небо, про яке йде мова у Святій Євангелії, не є синім небозводом, це не є зорі чи хмари, це є новий Єрусалим, це Царство Боже, духовний досконалий світ Господа Бога. Небо є престолом Бога, вічним перебуванням святих у невидимій радості і любові до Господа. Царство Боже є покликанням про славою вінцем для людини, що вухо не чуло і око не бачило,
що думку людині не спало, те Бог приготував тим, хто його любить. Отож, Ісус Христос прославив людину, відновив нам вхід до неба, навчив нас молитви «Отче наш», щоб пізнати Бога Отця, що дає нам змогу звати з дітьми Божими, закликав нас бути світлом світу, тому нехай наші серця, наш розум і усе наше життя буде наповнене живим Словом, вірою в Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.